І розпочинаємо із теми синьо-золотих левів. Команда готується до сезону у Винниках. На тренуванні побував наш колега Ярема Чуйко. Там ми побачили вже кількох потенційних новачків, добре знаних львівському вболівальнику. Отож, більше у сюжеті. Засмаглими та бадьорими. Саме такими виглядають футболісти ПФК Львів після тритижневого відпочинку. Спочатку футболісти прийшли медогляд, а далі до тренувань. Нічого, нормально віддихнули, відпуск був небольшой. Все равно немножко перевели дух, выходим с хорошим настроением подготовки к чемпионату новому. Честно говоря, это такой первый день, мы там 17-го нас собрали, первый день такой жаркий. Ну, наверное, все-таки неприятно по жаре все-таки тренироваться, лучше, когда дождик там такое. Ну, ничего, будем терпеть, а что делать? Серед футболістів, які тренуються, помічаємо екс-гравця Руху Івана Лобая. Окрім нього, на перегляді ПФК Львів перебувають кілька бразильських легіонерів. Легіонери ті, що були, ті є, значить, нас зараз десь в загальній кількості біля 13 бразильців. А на перегляді, які люди приїхали, я не буду називати прізвищ, значить, теж десь 4 чоловіка є на перегляді. Ще наприкінці минулого сезону команду покинуло одразу кілька футболістів. Це, зокрема, Сергій Воронін, Дмитро Фатєєв, Вадим Парамонов, Кадіна та Кауе. Літні міжсезоння синьо-золоті леві проведуть в Україні. Вже заплановано кілька спарингів. Будемо працювати все на місці, домовились про товариські ігри. Перша товариська грає 28-го з Тернополем, 2-го з агробізнесом, потім 14-го з Оболоню, 19-го з Волині. Ну і в такому в керунку будемо працювати. Завдання на майбутній сезон для синьо-золотих традиційні – потрапити у Єврокубки. Та треба самим собі завдання максимальне ставити, де і все. І, понятно, всі хочуть повище залізти, якісь Єврокубки там, звісно. Тобто, тільки такі мислі. Для футболістів Львова сезон стартує 28 липня виїзним матчем з Чернігівською Десною. Ну що ж, ви дивитесь реальний футбол, ми працюємо у прямому ефірі. І першим гостем, який завітав до нас у студію, це є головний тренер професійного футбольного клубу «Львів» Богдан Блаватський. Пане Богдане, раді вітати вас у студії. Вітаємо вас. І хочемо почути від вас найцікавіші, найсвіжіші новини з табору Львова. Почали працювати з 17-го числа. До 20-го числа у нас не було бразильців, 19-го вечора вони приїхали. До 20-го числа у нас було одноразове заняття, зараз пішли дворазові заняття, приїхали всі практично бразильці, крім Педро. Педро, який має появитися буквально з дня на день, там операція десни була. Всі в хорошому настрою, 27-28 гравців. Звернули увагу на гравців дубля. 4 чоловіка в нас стабільно вже працюють від першого дня. Значить, такі як Брама, Хіміч, Пантелячук, Костик. Брама, так? Так, Брама теж. Значить, з нами в загальній групі. Маю надію, що після цієї підготовки однозначно команда буде сильніша, тому що ми знаємо, що над чим працювати. Я говорив і кажу, що якщо всі однаково будуть приготовлені функціонально, а тут якраз треба звернути увагу всі, це на бразильський десант. Щоб вони підтягнулись до такої функціональної підготовки, як були українські гравці. Плюс більш монолітніший буде колектив. Тобто більш сильніше, міцніше порозуміння між українськими гравцями і бразильськими, тоді нас чекають цікаві результати. Тобто українці, вони більш фізично підготовлені, так, от зараз? Якщо... Ну, скажімо, якщо проаналізувати попередні так, то я думаю, що група захисту, такі як Адамюк, як Борзенко, звичайно, вони міцні. Зараз тут підтягується, є хороші напрямку працюють і Мартан, і Пернабуку, і... скажімо, інша кількість гравців, і Альварович. Ще раз кажу, підтягнуся так, щоб нас не було, що на 65-й хвилині, 70-й команда більшість м'ячів своїх пропускала в кінці матчу. Ви говорите про захисників, бо в сюжеті, зокрема, бачили, що і Лобай, і, здається, Козак у вас є проблема в цьому, на цій лінії, що зараз Михайло Козак побув 2 дні, і потім... Мабуть, поїхав в іншу команду зараз, вже його немає.
Звичайно, ця формула всім відома, яка в нас була. Два українських воротаря, значить, воротар український, і по можливості чотири захисника має бути українські. Якщо на сьогоднішній день глянути, значить, які місця нас це турбують, то турбує лівого захисника і лівого центрального захисника. На ті дві позиції йде підбір селекційний гравців на тих дві позиції. Яка ситуація з Лобоєм? Бачили ви на тренуванні? Якщо козак побув два дні, то з якраз з Лобоєм, з захисником руху, яка ситуація? Чи підписаний з ним контракт? Чи задоволені його роботою на тренуваннях? Ну, скажімо так, контракт ще не підписаний. Працює сумлінно, претензій немає до тренування. Я думаю, що Кивлок, наші керівники, повернеться з відпустки, значить, питання буде вирішуватися. Сьогодні хороше, ви хочете хороше, бачити, враження, його, так? Хороше враження він складає. Львів'янин, вихованець львівського футболу, школа Карпати, так сьогодні там був і в Русі, значить, і інші. Ну, я думаю, що якщо буде відповідати тим міркам, параметрам, яких ми бачимо, гравця на цій позиції, то чому б ні? Сьогодні з'явилася інформація про те, що капітан Борзенко продовжив ще на рік угоду із клубом, так, до кінця сезону 2019-2020 років. Але були й кілька хлопців пішло з команди впродовж останніх кількох місяців. Це, зокрема, Воронін, Фатєєв, Парамонов, так, є бразильці Кауета, Кадіна. Ці втрати, це можна назвати втратами, так? І чи спробували ви впливати, щоб залишити цих хлопців в команді? Ну, скажімо так, ви гарне слово підібрали — втрати. Я не думаю, що це можна вважати втратами. У когось закінчився контракт, хтось прийняв рішення сам, ніхто нікого не заставляв, там переконував. Сергій Борзенко, якщо ми зупинимося на цьому прізвищі, є капітаном, настоящим лідером нашої команди. Позитивний такий боєць, думаю, за костей, значить, і я думаю, що дуже-дуже добре, що він підписав контракт, значить, з нашою командою. Всі інші прізвища, які ви називали, я не хочу характеризувати гравців. Хтось грав більше, хтось грав менше. Значить, ну, зараз маємо те, що маємо. Зараз на цій позиції шукаємо. І маю надію, і переконаний в тому, що ми знайдемо сильніших гравців, ніж ті прізвища, які ви назвали. Ну, ми чули від сюжетів, що команда буде готуватися до сезону у Львові. Знаємо, що ви працювали багато за кордоном, у тій же Польщі. Не планували десь там провести? Ну, скажімо, трошечки в нас плани помінялися. Можливо, десь і раніше було заздалегідь зробити один збір за границею. Зараз в такому економ-класі працюємо. І того, звичайно, можливо, єдина така погрішність, десь, де команда може від цього втратити, це спарингові матчі, товариські ігри. Тому що хотілося б зіграти з командою і вищої ліги, значить, і не одну ігру, а декілька ігор. Маємо те, що маємо. Надіюсь, що постараємося підготуватись досить якісно і в тих умовах, в яких зараз знаходимося. Якщо, до речі, про спаринг-партнерів говорити, ви особисто затверджували спаринг-партнерів? Тому що команди першої ліги, так? Це Агробізнес, це Прикарпаття, це Верес, якщо не помиляюсь. Ну, це друголіговий, так. Другу, скажімо так, спаринг-партнери завжди починаєш підбирати. Першою граєш там з другої ліги, потім перша ліга, потім хотів вищу лігу, не знайшли вищу лігу, знайшли Оболонь. Потім хотіли ще вищу лігу, не знайшли, знайшли Волинь, значить. Все, що можна було на даний момент в тому напрямку, як ми запланували з Юрієм Станіславовичем Панфіловим і тренером по фізпідготовці, Самір Дадасович Алакберов, наш є такий, що зараз замість Шпанюка працює. Все ми домовились з тої можливості, яку було можливість домовитися з тими командами. Повернемось до новообранців і тих, що перебувають на перегляді. Ми чули, що четверо зі нових бразильців зараз з вами тренуються. Чи це рівносильна заміна тим бразильцям, зокрема, які покинули команду? Як це взагалі процес відбувається? Одні їдуть, інші приїжджають. Чи будуть ще? Це обов'язковий процес перегляду тих бразильців, які ми знаємо, що є там в школі Львова? Я думаю, що їх вже переглядали десь там. Ні, ну, скажімо так, якщо, от ви сказали, сильніше, не сильніше, якщо не сильніше, то ми переливаємо з пустого порожнє. А однозначно хотілося, щоб приїхали сильніше. І пару хлопців, гравців я побачив таких досить міцненьких. І я не хочу називати зараз прізвищ, щоб когось образити, але я думаю, що ті гравці, є там 3-4 цікавих футболісти, які
які однозначно будуть сильніші навіть від тих, що ми зараз маємо. Ви от згадали вже про екс-тренера з фізпідготовки Віталія Шпанюка. Тренер з фізпідготовки покидає команду. Яка причина цьому? Це було ваше рішення чи причина в чомусь іншому? Я хотів працювати з Віталієм Васильовичем, але в нього закінчився контракт. І, мабуть, він все проаналізував. Сімейні обставини. Я так зараз таку інформацію маю, що він працює в команді «Воска». Ближче додому йому там і інші моменти. Мабуть, він це від того відштовхувався і тому прийняв таке рішення. Він сумлінно, кваліфіковано допрацював свій термін контракту. Чисто його рішення. Так, і чисто його рішення. Звідки з'явився Самір Дадашевич? З нами ще працює Юрій Станіславович Панфілов. Він колись з ним працював в командах «Азар» Азербайджану. І його ініціатива – запросити цього кваліфікованого спеціаліста. Яке завдання чітко перед вами поставили керівництво на цей сезон? От там, перед передачею, на початку передачі, дуже гарні слова, правда, по-російськи, треба, щоб він по-українськи говорив Сашко Бандура. Він з Сум, сам родом, думаю, на цю тему ми з ним будемо говорити, так само, як з Борзенко. Є уроки української мови обов'язкові для хлопців? Якщо немає, то будемо їм проводити. Кожен повинен собі сам завдачу. А бразильців теж будете вчити українською мовою? Скажімо, я їм пообіцяв, якщо я вивчу 30 слів португальських, то вони повинні 30 українських вивчити. Крім дякую, там і деякі з інші речі, вони поки ще не знають нічого. Поки не знають? Да, ми вже, я б десь 5-6 слів португальських знаю. Будь ласка, днями стало... Повернемо ще до завдання. До завдання? Конкретно, що так. Так, пан Бандура відповів на це запитання. Однозначно, ми хочемо попасти вище, ніж... Були цього сезону. Цього сезону шосте місце. Однозначно, на початку шестірку, а потім боротися за вище місце, ніж шосте. Днями стала відома інформація про те, що жіноча команда ПФК Львів вже перестала своє існування, їх дівчат розпустили, перед ними закрили всі свої фінансові зобов'язання клуб. Це для вас був такий тривожний дзвіночок, можливо, чи як ви сприйняли цю інформацію? Я сприйняв це нормально. Значить, є така українська прислів'я українське, не знаю, як там сприймуть глядачі, баба з воза, коням легше. Розпустили, тому що розпустили, вони жили тут, якось все негативно впливало. Тому я дуже довго ще дякую керівникам, що вони таке рішення прийняли. Тобто ви позитивно сприйняли? Я думаю, що позитивно, так. Знаємо, що зараз ви вже про це згадували, що тренуються і хлопці дублери, вихованці Академії Львова. На кого розраховують? Чи готові ті хлопці до української прем'єр-ліги? Вони, знаємо, що Шахтарем виходили в деякій мірі примусово. Якщо ви маєте на увазі зразу стартовий склад, то думаю, що ні. Але в нас зараз досить і в моєму контракті записано, і я розмовляв з генеральним директором Андрій Ярославович Панько, я безпосередньо буду відповідати і за У-21, і за У-19. Досить в нас буде така тісна співпраця. Тобто ви будете бачити їх? Ми не хочемо, щоб, як минулого чемпіонату, дубль зайняв останнє місце. Ми хочемо більш якісної гри, більш... Тобто я контактую з головним тренером дубля Вахановим Андрієм Петровичем. Знаю, що він сьогодні робив, що він завтра буде робити, знаю мікроцикл, знаю його плани, знаю його товариські ігри, знаю, хто травмований, хто інший, кого ми віддамо на цю гру, кому це. Я зараз дивився двохсторонню гру в суботу. Тобто в нас це все в такому робочому, хорошому ритмі відбувається. Наскільки мені відомо, там просто хлопці з U19 грали паралельно і за U21 частину чемпіонату, і тому десь можливо... Зараз такого хаосу не буде. Зараз буде нормальний порядок, будемо слідкувати. Молоді хлопці, щоб не травмували себе, їм ще перед ними велике футбольне майбутнє. Дякуємо вам, дякуємо за цікаву розмову, за кілька інсайдів щодо Шпанюка, зокрема, так, в Ворслі тренується, Бажаємо успіху вам на сезон. Нагадаємо, що ми спілкувалися з головним тренером ПФК Львів Богданом Блаватським.